Почнемо, напевно, з того, що вчора президент України Володимир Зеленський під час у своєму зверненні повідомив про два звільнені населені пункти на півдні України. І також вчора були такі фотоповідомлення, натяки про високопілля. Чи можете ви зараз підтвердити цю інформацію? Звісно, ні, оскільки військові наразі є головними, все ж таки, ньюсмейкерами, і саме військове командування визначає, які пункти населення можна проголошувати вивільненими, які не варто. Оскільки найживіший приклад, вчора роздута така увага до високопілля, сьогодні вночі ворог активізував повітряну розвідку і нашими силами протиповітряної оборони. Було знищено два безпілотних літальних апарати, а це свідчить про те, що ворог готувався проводити масовані артилерійські і авіаційні удари по вивільненим пунктам, де знаходяться мирні мешканці. Я нагадаю, що ми бережемо життя наших громадян, і, зокрема, і життя наших бійців, які знаходяться на цій території, зачищують її від ворога і убезпечують, і гарантують таку відстань, щоб ворог не міг дістатися до таких територій. Саме тому військове командування ще раз наголошує на тому, щоб не проголошувати, не називати населені пункти, які звільнено, до прийняття військового виваженого рішення. Ну, власне, я навіть бачив такий жарт в соцмережах, мовляв, шановні Збройні Сили, не заважайте громадськості святкувати визволення Херсона. А на загал, як ви оцінюєте цей інформаційний супровід тих подій, які зараз відбуваються на півдні України? Чи вдалося дотриматись належного рівня мовчання навколо тих подій? А в більшості випадків все ж таки ми маємо позитивний результат того, як дослухаються до наших рекомендацій, і ми за це вдячні, але все ж таки от в такі часи, які не можуть втримати позитивні емоції в собі, слід ще раз собі зауважити, чи не нашкоджує цим подальшому розвитку військової операції. Тому що, нагадаю, визволення одного населеного пункту – це свято для кількох сотень людей, а визволення подальших територій – це тисячі і тисячі людей.